Україно мила, Україно рідна, добра моя нене, я ж твоє дитя. Ти мене зродила, ти мене зростила, ще й дала в придане гарне майбуття. Ти дала і пісню ніжну солов'їну, і джерела чисті, небо голубе, і поля родючі, у гаю калину. Як же не любити, матінко, тебе? Як то було б добре, коли б жив у славі люд наш український на своїй землі, у своєму домі, у рідній державі, щоб росли з батьками дітоньки малі. Як же було б гарно, як же було б мило, мова українська звідусіль звучить. І шануєм славних гетьманів могили, і молитись мати діток своїх вчить. І церкви відкриті, що ж іще хотіти? Геть ущент розпалась москаля орда, і росли б на славу українські діти. Але де ж там? Знову йде нова біда. Люд наш небайдужий хоче президента, щоб душею й серцем був за свій народ. Та Росія тиче свого претендента, нищить наше право, затуляє рот. Рай нам обіцяють ті, що пнуться в раду, а засядуть в крісло, хто ж їм лекторат? Їм би лише гроші, а народу – зраду. І гребти до себе майже кожен рад. Людські мільйони йдуть у їх офшори, а народ аж стогне у тяжкій нужді. Жадні кровопивці, крадії, обжори, як земля вас носить, крашені вожді? Задзвонили дзвони в моїй Україні. В Києві зібрався люд наш на Майдан, щоби геть цю владу і щоби віднині назавжди звільнитись від Москви кайдан. Вже синів столицю проводжає мати, на Майдан вже їдуть хлопці як дуби. Але замість правди, що йшли здобувати, матерям привозять цинкові гроби. Хто ж зумів підняти на синів тих руку? Хто посмів убити на своїй землі? І ридає мати, впавши у розпуку. При труні щебечуть дітоньки малі. Сиротіють діти, вдовіють дружини, бо не спить диявол, шаленіє кат. Бреше світу в очі, що із України свій народ спасає наш російський брат. Били нас поляки, турки і татари, скільки того світу у боях лягло. Голодом морили братні яничари. Ой, було нелегко, ой, було, було. До землі вклонімось ми усі сьогодні тим, які поклали голови за нас, тим прекрасним хлопцям, цій небесній сотні, що хотіли правди, правди в мирний час. Линь же моя дума до України неньки, що сьогодні в горі зраді і нужді, і до матерів цих, що синів рідненьких більше не обнімуть і не побачать, ні. Осінь в двері стука, а із мого краю відлетять вже скоро сиві журавлі. Рознесіть, лелеки, кличу і благаю, біль народу мого та й по всій землі. Хай його розвіють вітри буйнесенькі, хай його розмиють води голубі. Земле моя рідна, добра моя ненько, спокою і миру зичу я тобі. У молитві щиро
руки свої зложу і просити буду Господа в небес. Змилуйся над нами, о всесильний Боже! Поможи нам, грішним, нести тяжкий хрест. Мати Пресвятая, просив свого сина долі і надії для усіх синів, щоб країна була сильна і єдина, щоб навіки щезли зрада, біль і гнів. Пошли в наші душі щирої любові, так, щоб ще пишався нами цілий світ, щоб жили ми з Богом в мирі і здоров'ї на многоє літа, на многоє літ.